Павле, я знаю, що ви проводили дослідження вакцини Covishield, вакцини від COVID-19. Розкажіть, будь ласка, а яка, власне, була мета цього дослідження? Так, як тільки в Україні з'явилася можливість проведення вакцинації від COVID-19, а це було майже 3 місяці назад, на початку березня цього року, в Україні з'явилася вакцина AstraZeneca Covishield індійського виробництва. Ми одразу, як медичні працівники, скористалися цією можливістю. І так співпало, що саме в цей період були закінчені великі клінічні випробування нового діагностичного тесту компанії Abbott Diagnostic. Це такий світовий лідер в діагностиці взагалі всіх інфекційних захворювань. І саме в той час з'явилася можливість оцінки імунної реакції у відповідь або на хворобу, або на вакцинацію. І ми прийняли для себе рішення, що всі наші співробітники, які будуть вакциновані, будуть досліджені з метою виявлення змін імунної системи, тобто імунної реакції у відповідь на проведене щеплення. Угу. А як саме проходило дослідження? Дослідження навіть зараз триває і вже проведено декілька етапів. По-перше, всі люди, які вакцинувалися першою дозою, вони були перевірені до вакцинації, тобто дослідження було зроблено на початку, для того, щоб одразу з'ясувати для себе, хто вже з цих людей перехворів COVID-19, можливо, стикався або зустрічався з вірусом, з новим коронавірусом, а хто ще не зустрічався з цим вірусом, тобто не хворів. Перше дослідження було виконано до вакцинації, друге дослідження було виконано через місяць після вакцинації, третє дослідження виконано через 3 місяці, тобто ось зовсім недавно, після першої дози вакцини. І надалі буде друге щеплення. Після другого щеплення також буде оцінка імунної відповіді кожної конкретної людини, кожного нашого співробітника у відповідь вже на повний цикл вакцинації. І ми маємо вже досить цікаві такі, хоча й проміжні, результати цього нашого наукового експерименту. Які ж саме результати? Розкажіть. За проміжними результатами всіх наших співробітників, які вакцинувалися від COVID-19, ми вже на початку розділили на 2 великі групи. Перші – це ті, що перехворіли. Їм були виконані додаткові дослідження. Існують лабораторні методи, які дозволяють визначити, хворіла людина взагалі колись, да, цією інфекцією або не хворіла. І друга група людей – це ті, які точно не хворіли, тобто з вірусом не зустрічалися. І ми визначили, що імунна відповідь, тобто реакція на введення вакцини, на щеплення у цих груп людей дуже різна. Та група, яка вже перехворіла, вже через місяць після першої вакцини отримала таку значну активну імунну відповідь. Рівні захисних антитіл, а саме визначення захисних або нейтралізуючих антитіл, це дуже важливий момент, дозволено нам визначити як достатній, активний і навіть більше, ніж достатній. Але в той же час в другій групі реакції були не такі інтенсивні. Тобто активність імунної відповіді у людей, які ніколи не хворіли, не стикалися з вірусом до вакцинації, після першої дози була не такою активною. Тобто можна зробити декілька проміжних висновків. Перше, навіть ті особи, які перехворіли, вони мають невиражену, дуже часто вони мають невиражену імунну відповідь, тобто рівень імунного захисту після перенесеної хвороби можна вважати недостатнім, і він динамічно знижується з часом, і тому існує досить висока ймовірність, що з часом людина може захворіти знову. Але якщо цих людей вакцинувати вже навіть однією дозою вакцини, ми отримуємо дуже інтенсивну, активну імунну відповідь з нарастанням концентрацію цих саме захисних антитіл, і вже цього практично достатньо для того, щоб захистити цю групу людей. І навпаки, ті люди, які не хворіли, тобто вони взагалі не мають ніякого імунітету на початку, після першої дози вакцини вони мають досить слабку, іноді
посередню імунну відповідь після першої дози. Тобто можна зробити висновок, що обов'язково необхідно використовувати і другу, так звану стимулюючу дозу вакцини для того, щоб імунна відповідь вже стала активна у всіх, і ті, хто перехворіли, і ті, хто не хворіли. І з часом ми будемо продовжувати свої дослідження, після введення вже другої дози, будемо відслідковувати, як імунна відповідь буде змінюватись з часом. І вже ми, я думаю, трошки згодом дійдемо якісь так остаточних висновків. Угу. Павле, а скажіть, будь ласка, от я, ну, ми всі, в принципі, чули багато розмов про те, що вакцина Covishield викликає якісь побічні реакції. Ну, наприклад, там з боку кровотворної системи, там утворення тромбів і таке інше. Чи не досліджували ви цю вакцину на ось саме цей предмет? Стосовно побічних реакцій будь-яких вакцин, вони, звісно, є, але їх відсоток дуже-дуже малий, тому що ви знаєте, що для того, щоб вакцини були допущені для клінічного використання, їх перевіряють. Тестують в декілька етапів. Тому з 300 кандидатів, які були, напевно, на початок весни, середину весни цього року, до клінічного використання дійшли одиниці. Більша частина були виключені, напевно, в зв'язку з побічними ефектами або, можливо, з їх неефективністю. Побічні ефекти – це фактори, які не виключені, вони можливі, але побічні ефекти, які є незагрозливими для життя, вони присутні і, ну, умовно кажучи, вони є нормальними після кожного щеплення. Це, наприклад, підвищення, незначне підвищення температури, лихоманка, хворобливість, почервоніння в місці введення ін'єкції. Це спостерігалося у багатьох наших співробітників, які вакцинувались, але буквально в перші 24-48 годин ці всі ефекти, вони зникли безслідно, без будь-якого втручання. Те, що деякий час назад мало такий інформаційний резонанс щодо зміни в складі крові з утворенням тромбів і можливістю утворення там тромбів з, в тому числі, і летальними наслідками. Наразі зафіксовано не більше, ніж там до 20, можливо, трошки більше таких фактів, які доведено виникали після вакцинації, але на сьогоднішній день остаточних висновків, що це пов'язане саме з вакцинацією от у конкретної людини, точно нема. Це питання досліджується. Але якщо у відсотках подивитися, то оці випадки, одиничні, можна сказати, випадки на фоні мільйонів доз, які вже використані в усіх країнах світу, це зрозуміло, що це життя кожної людини, воно дуже важливе і неймовірно цінне, але ще раз підкреслюю, що це питання досліджується і воно наразі перебуває на вістрії наукових досліджень і воно актуальне. Тобто поки що остаточних висновків немає. Зрозуміло. Ну, а от ми з вами поговорили про вакцину Covishield, а які ще вакцини доступні зараз в Україні? Так, вакцина AstraZeneca Covishield індійського виробництва – це була перша вакцина, яка стала доступна на території України. Але наразі ми вже маємо ще і інших виробників. Наразі в Україні використовуються три різновиди вакцини. Це також AstraZeneca, але вже південно-корейського виробництва. Ви знаєте те, що в Індії зараз ситуація надскладна з COVID-19, тому все виробництво вакцин саме в Індії, воно вже навпаки інтенсивно виробляється, але використовується виключно для потреб самої Індії, тому що населення дуже багато і, ну, власне вакцина індійська не експортується в країни, в інші країни. Тому ми отримали південно-корейського AstraZeneca. Також в Україні наразі доступна вакцина CoronaVac.
Це китайського виробництва, компанії Sinovac. І останнім часом вже є повідомлення, і Україна отримує, це вакцину Pfizer, так, американського виробництва. Тобто три вакцини, які використовуються у більшості країн світу, вони наразі доступні в Україні. І, в общем, взагалі-то темпи вакцинації, вони набирають свої оберти. Що ж, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас і дали таке розгорнуте інтерв'ю. Дякую. Дякую вам.